І у нас з'явилася нова вірка. Буду тепер з цікавістю за нею спостерігати. Хоча, в принципі, все, що в ній можна було побачити, вона показала у першому ж відеокліпі. Отже, це співачка Екста. І вона намагається своїм тілом викласти назву своєї пісні «Fabulous», але виходить все одно якась повна дупа. Ну, знаєте, це дійсно, от коли ти співаєш good, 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 але це знову ж таки виглядає як спроба викласти слово щастя з букв дупа. І от тому, можливо, саме тому, можливо, через цю потугу, через цю велику травму, дівчина настільки сильно акцентує увагу на своїй дупі протягом всього кліпу. Тому що вона ж хоче щастя викласти, а щастя не виходить, тож доводиться просто, що є. А ми йдемо далі, тому що хочеться знову ж таки показати ще один відеокліп, але в ньому головним героєм є чоловік. І ви розумієте, коли головний герой у кліпі жінка, то вона зазвичай крутить дупою і демонструє її у всіх ракурсах. А коли головний герой у кліпі чоловік, то він у костюмі короля Джуліана, це з мультику «Мадагаскар», оцей смішний лемур у короні, а навколо нього тігріці, які борються за його увагу. Давай мене зліва направо, хитай так, наче моєю стала. Забираєш своїми вустами, дика-дика така, як Моана. Давай, давай, давай мене зліва направо. Згадайте Мадагаскар, і мені здається, що вони взагалі дали замовлення кліпмейкеру такі: так, я хочу виглядати як король Джуліан з Мадагаскара. Не питання, гавно вопрос.